Діаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Зараз будемо говорити про непересічну подію, а саме про те, що повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Микола Оліщук. Він нарешті підтвердив, що українські сили протиповітряної оборони вперше збили аеробалістичну ракету Х-47 «Кинжал». Сталося це у небі над Київською областю в ніч проти 4 травня. Як повідомляється, ракету випустив винищувач МІГ-31К з території Росії. За словами Олещука, збити її вдалося завдяки зенітно-ракетному комплексу «Петріот», який Збройні сили України отримали у квітні. Говорити про це і не тільки будемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Іван Якубець, військовий експерт, екс-командувач аеромобільних військ України. Пане Іване, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Дуже дякую, що знайшли для нас час. Тож от ми розуміємо, що це вперше в історії, так? Ми пам'ятаємо, що заявляла російська сторона, їхня пропаганда, що є ці кинджали, аналогів нет, збити їх неможливо. Про що вам говорить ця подія? Про те, що російська сторона, як завжди, бреше, от, нагнітає ситуацію, каже, що вона є така дуже технологічно готова до всіх дій військових. А на самом ділі вона, бачите, більше реклами, більше пропаганди, ніж того самого діла, за яке вони кажуть. Вони ж сказали, що цей кинжал має 10 махів. Тобто 10 швидкостей звуку. Це 3400 метрів на секунду він повинен летіти. А на самому справі його збиває Петріот, який використовує діапазон від 3 до 5 махів. Розумієте? Тобто можна сказати, що російський кінжал на сьогоднішній день, ну, чи 4, від 4 до 6 махів він має швидкість. Може таку швидкість розвинути. На більше він або не здатний, або, будемо так казати, перехвалений. Так, да, це перша така подія, і я її очікував. Вона прозвучала вперше вчора, але потім речник ПВО сказав, що ні, чомусь, що то була помилка. І сьогодні командувач військ повітряних сил України підтвердив, що саме ми, наші війська, збили патріотам таку ракету. Це дуже добре. Таких ракет у Росії небагато. Їх налічується не більше там від 3 до 5 десятків. Засобів доставки таких ракет теж у них небагато, порядка 4-5 літаків МІГ-31К, як ви казали. Тому це дуже добре, що ми з такою страшною зброєю тепер можемо, значить, наші селища і наші, значить, державні установи захищати від того, щоб не нести такі ураження, як це було, пам'ятаєте, на початку війни, коли вони засували таку ракету в районі Івано-Франківська та ще в деяких місцях. Так, так. Пане Іване, слухайте, знаєте, що хочу запитати ще? А от як так сталося, що, ну от, ніколи, Петріот, це ж, ну, не новітній комплекс, так? Ну, скільки, 30 років йому, здається, я можу зараз помилятися? Ні, не так, вибачте, Петріот, це, той Петріот, який ми отримуємо, це вже новітній комплекс. Ага. Він постійно знаходиться у вдосконаленні. Постійно. Ми, да, він виник, цей Петріот, в кінці 60-х років. Ось став на чергування в 70-х, але він постійно триває його удосконалення відповідно до нових вимог та досягнень, значить, науки і техніки. В зв'язку з цим ми отримали один з самих із сучасних зразків. До речі, його там десь біля 2-3 десятків Петріоту цього, їх модифікації, скажімо так. Тому, якщо ми перехоплюємо кінжали, то, значить, це, будемо казати, ну, може, не самий останній, але сучасний Петріот, який
здатний це зробити. Тобто ми можемо також стверджувати, що зараз і війська НАТО так зможуть використовувати наш досвід, ну, зважаючи на те, що, здається, і навіть там, не знаю, наприклад, з американської сторони, так, вони не були впевнені, що Петріот може збивати кинджал, і зараз саме наші сили протиповітряної оборони довели, дивіться, от буквально ми це зробили. Да, ви праві з цього приводу. Але це треба розуміти нам всім, що це перший тільки дзвіночок. Його треба від нього, безумовно, поважати себе, радіти і бути задоволеним, але бути обережними. Чому? Тому що ми не знаємо, як налаштовується ця ракета ще. Може, вона може якимось чином налаштовуватися і по-іншому. Тому почекаємо для того, щоб зробити вже вердикт остаточний. Ми повинні ще дочекатись хоча б ще дві ракети збити. Зрозумів. І тоді вже ми побачимо. Пане Іване, треба один нюанс. Петріот має дальність розвідувальну до 150 кілометрів. Тобто він отримує до 150 кілометрів дані радара про те, що там щось летить. По-перше, по-друге, збиває цілі, починає збивати з відстані від 80 кілометрів. Тобто у нього дуже обмежений час на прийняття рішення і роботи його автоматики для того, щоб збити подібну ракету. Тому тут дуже важливим є питання своєвременної фіксації старту таких ракет з носіїв, чи з літаків, чи з, наприклад, наземних засобів доставки і так далі. Тут потрібно бути уважними, і ми ще почекаємо, не будемо зараз дуже відверто хлопати в ладоші, але будемо чекати наступних разів, коли ми його перехопимо. Якщо росіяни взагалі будуть далі ними стріляти. Ну, ви знаєте, звичайно, що українці дуже хочуть хороших новин, і це надзвичайно хороша новина. Але от ви згадали, так, дійсно, ну, ситуацію, яка була буквально вчора, коли речник повітряних сил ЗСУ, поважний полковник Юрій Гнат, він там спростовував це. Казав, ні, немає от у нас таких доказів, що ми збили балістичну ракету, і там було, не те, що протистояння, а протиріччя складалося в тому, що поважне видання Defense Express, воно проаналізувала всі уламки різних ракет, які ми вже стріляли по Україні, зробила таку експертизу, що це кинджал. Як ви гадаєте, а от у чому була необхідність того, щоб не підтверджувати того, що дійсно ми збили балістичну ракету, щоб не наврочити? Може і так, але я думаю, що все ж таки ракета нова. Ми її ніде не бачили, крім як на фотоснімках під літаком або десь там в інтернеті. Ви знаєте, там загалом можуть бути не досить такі якісні фотографії. Це, по-перше, одна діла фотографія, друга діла реальна річ, яка лежить на землі, збита, або яка летить у повітрі. Тому, безумовно, наші сили протиповітряної оборони пристрахувалися для того, щоб точно вже з'ясувати, вона це чи не вона. Зрозумів вас. Звичайно, що також, якщо така можливість дійсно у нас виникає, і ви тут абсолютно праві в тому, що мають виникнути ще прецеденти, так, коли наша протиповітряна оборона, Петріоти, які ми зараз маємо на озброєнні, так, що вони зможуть збити ще таких ракет, звичайно, що це дещо означає і для нашого майбутнього наступу. Здається, що не варто його називати саме контрнаступом, а саме наступом. І от є ж багато думок щодо того, західні медіа також про це пишуть, що зараз є тиск на Збройні Сили України, що давайте вже починайте. Пам'ятаємо, що такий теплий, сухий сезон в Україні, він не так довго триває, там з кінця весни десь до початку осені. І що навіть сьогодні ми почули в нашому ефірі від одного з експертів, що кажуть, ми ж вас стільки вже вклали, так, ми хочемо побачити, як ці інвестиції відбиваються на полі бою. На вашу думку, чи ми дійсно таке спостерігаємо? І що нам робити з подібною логікою? Я маю на увазі, звичайно, захисників, які ризикують своїм життям, своїм здоров'ям для того, щоб звільняти території України, окуповані росіянами. Всім таким експертам, яких ви зараз наголосили, що вони таке кажуть або видають в ефірі, треба закрути пельку, скажімо так, вибачте. Тому що це не їх справа,
І це від них не залежить. І не вони ці гроші вклали. І не вони цю техніку провели, освоїли і так далі. Тому хай чекають і терплять, коли це станеться. Це справа дуже відповідальна. Ця справа не має права на помилку. Ця справа не має права бути розголошеною. Не те, що в засобах масової інформації, я про те це навіть і не кажу, а навіть серед військового середовища, керівників військового середовища високого рівня. Розумієте? Тому що чим раптовіше, чим прихованіше будуть розпрацьовані, відпрацьовані плани, та раптово розпочнеться така операція, тим більші шанси у нас на успіх, тим менше ми втрат понесемо. І це дуже важливо. А ці провокатори, які кажуть, ну-ка давайте, кажіть швидше, ми вже вас там вклали. Що ви вклали? Ви що, гроші давали нам? Ви що дали танки? А ті експерти, які за кордоном, ви зверніть увагу, вони всі дуже толерантно висловлюються. Я не бачив там таких, що давайте швидше, ми вже зачекалися. Я жодного такого коментаря не чув за кордону. А це тільки наші тут починають розумничати. Тому треба посадити їх на одне місце, щоб вони сиділи і чекали, як і всі ми чекаємо. Це питання дуже важливе. І тут на обум, тут на авось, або спішити, щоб комусь пригодити, ні в якому разі не можна. Я хочу сказати, навіть це дуже важлива річ і для нашого Верховного Головнокомандування. Тому що ні в якому разі політичними втручаннями цей процес неможливо робити. Той, хто буде це робити, той зрадник і ворог держави, і українського народу. Тому що саме політичні втручання в такі речі призводять до високих втрат. А от, пане Іване, слухайте, от я думаю, що ви тут праві, я впевнений, що вся наша аудиторія погоджується з вашими словами. Ми також пам'ятаємо, як багато розмов було навколо Бахмута, так? Маленьке містечко, яке знаходиться в Донецькій області, яке героїчно так захищають Збройні Сили України. Ми розуміємо, яких сил це вартує, яких жертв це вартує. І також пам'ятаємо, що от на початку цього року, так, 2023, це був ще січень, так, багато хто говорив, ну, здається, там залишився, може, тиждень, може, 10 днів, але так чи інакше, ну, будуть виходити Збройні Сили України з Бахмута, так, це дуже важливе місто, але, ну, слухайте, там, стратегічної поразки не буде. Якщо зараз подивитися ретроспективно, так, от зараз ми маємо з вами вже яке, 6 травня, правильно, я ж не помиляюся, то, якщо подивитися ретроспективно, чи можна стверджувати, що Збройні Сили України, що Генштаб, так, військове командування України було абсолютно праве в тому, щоб тримати Бахмут, так, і продовжувати тримати це українське місто? Так, я підтримую повністю і Генеральний штаб, і Головнокомандувача, і політичне керівництво держави в цій справі. Дуже правильно тримати і Мар'їнку тримати, і Авдіївку, і Бахмут, і так далі. Чому? Тому що ми дуже багато дозволили ворогу нищити вщент наші міста і селища, спалювати їх. Вчора, до речі, була картинка нічна по Бахмуту, де показували, як вони, ці тварі, по-їхньому їх не назовеш, фосфорними снарядами та бомбами атакували Бахмут. Дуже велика частина території Бахмуту підверглась таким ударам. Ну, не дуже, велика. Це свідчить про те, що брехня, про те, що каже Пригожин, що там залишилось 2 квадратних кілометри. Потім сяєву і обстрілу, боєприпасами з фосфором, можна сказати, там не 2 кілометри, там значно більше. Тому хай і росіяни не брешуть. А те, що вони хочуть замінити вже виснажену кампанію Вагнера на кадирівців, це Кадиров думає, що йому зараз достанеться слава людини, яка захопила Бахмут. Оце, і він кидає туди своїх гвардійців, скажімо так. Побачимо, чим це закінчиться. Я дуже чекаю того, коли їм там начистять носа так, що вони вмиються кров'ю. А ми відстоїмо. І відстоїмо Бахмут. І саме головне в цьому питанні, це не має значення, скільки ми утримуємо, 2 кілометри квадратних чи 10 квадратних кілометрів. Ми утримуємо Бахмут.
Бахмут, як той магніт, на себе затягує дуже багато сил і засобів російської армії Російської Федерації. І це є тим позитивним фактом, який впливає на нашу своєчасну підготовку до наступу і якісну підготовку. І тут нам треба розуміти, що навіть якщо ми зійдемо з Бахмута на підготовлену лінію оборони, вона там буде тривати в районі дороги на Часовий Яр, то ми, безумовно, можемо сказати, що і це не буде для нас таким страшною такою дією, яка може заперечити нашому наступу, наступальним діям. Саме головне в тому, що ми ці наші війська виконали дуже важливе завдання цього. Ці завдання, які мали за собою, перш за все, як можна більше відволікти на себе сил і засобів Збройних сил Російської Федерації, щоб вони не могли їх використати на інших напрямках. Ми перемололи дуже велику кількість їхніх солдат, сержантів і бойової техніки на цих напрямках, чим сприяли успішній підготовці нашого наступу. Ну, пане Іване, знаєте, я буквально сьогодні зранку спілкувався зі своїми друзями, які знаходяться саме там під Бахмутом, і, звичайно, вони також бачили ці відео з Пригожиним, який там казав про те, що в нього там снарядний голод, і взагалі після 10 травня він має намір такий виходити з Бахмута, якщо йому не поставлять все те, що він вимагає. От вони кажуть, ну що, слухайте, ну ми не бачимо такого, щоб якийсь снарядний голод, навпаки, зараз все це підсилюється. І здається, що дійсно це може виглядати повним божевіллям, але дійсно вони намагаються щось там захопити до 9 травня, дійсно виконати от таку задачу. Тобто, як ви гадаєте, чи можемо ми собі уявити, що вони працюють от на такий дедлайн? Так, саме так вони працюють. І їм кажуть, що вони ось-ось зараз захоплять Бахмут. Ну, до речі, може так і статися, але до 9 травня навряд чи. Я думаю, що, як кажуть, вишенка на торті буде те, що вони, ми все ж таки утримуємо Бахмут, або навіть і відійдемо від нього, але рванемо на іншому напрямку так, що їм мало не покажеться. Тут знаєте, що ще цікаво? Якщо говорити про інший напрямок, якщо говорити про південь України, говорити про тимчасово окуповану частину Запорізької області, то ми побачили, як там головний їхній гауляйтер на прізвище Балицький, він вже повідомив про те, що вони будуть, ну, як вони кажуть, евакуювати, але ми розуміємо, що це депортація, то, ну, йдеться про українських громадян, які проживають у 18 населених пунктах вздовж лінії фронту. Повідомляється, що це близько 70 тисяч мешканців. Як ви гадаєте, чи це от така ж ознака, як і була з правобережною Херсонщиною, що вони розглядають варіанти відступу? Чи може це така тактична хитрість, щоб зробити вигляд, нібито вони там слабкі, ну і, звичайно, затягнути в пастку ті українські підрозділи, які розміщуються саме на цьому напрямку? Безумовно, ви праві в тому, що Російська Федерація планує оборонну операцію на цих напрямках і готує нам пастки там. Ці пастки, безумовно, є. І їх можна вкрити тільки через розвіддані. Розвіддані ми можемо отримати космосом, повітрям та наземними силами засобами розвідки. Наземні сили, засоби розвідки наші – це не тільки наші військові підрозділи, значить військові розвідки – бригадні роти розвідку, корпусні батальйони розвідувальні та оперативні бригади розвідки і так далі. Це також і наша агентура, яка знаходиться на окупованій території. Для того, щоб затруднити роботу нашої агентурі, для того, щоб полегшити роботу своєї контррозвідки, вони і відселяють людей. Чим менше людей буде цивільних на території уздовж, вибачте, оборонних позицій Російської Федерації, там, де вони зосереджують свої зусилля, тим складніше буде нашій воєнній розвідці, значить, агентурні працювати і давати дані. Це саме головне, чого вони намагаються досягнути – відселити цих людей. Це по-перше. Друге питання, я також так думаю, що чому відселяючи, крім того, для того, щоб показати, що дуже багато людей чекали російську армію визвольну, отримали російські паспорти, а зараз тут загроза, що
ці жорстокі українці прийдуть і знову над ними будуть знущатися, і вони не хочуть і тікають в тил Російської Федерації, глибше туди, для того, щоб бути громадянами Росії. Розумієте, це політична така акція теж, вона має певне підґрунтя для них, для того, щоб вони могли це питання піарити як для свого населення, так і для всесвітнього. Тому тут теж треба розуміти, що ця акція, чому так багато виціляють. І останнє, на мій погляд, це те, що грабувати ж треба. А як ти будеш грабувати, якщо людина якась отримала паспорт російський, там, в мене є там машина, будинок облаштований, ну як ти залізеш і будеш грабувати? Ох, знаєте, на жаль, це їм не заважає грабувати. Пане Іване, грабувати. Слухайте, от наостанок хочу вас запитати. Бачили так, що президент України Володимир Зеленський відвідав Фінляндію. І от я звернув увагу, що на прес-конференції з президентом Фінляндії він сказав про те, що от Україна незабаром отримає винищувачі сучасні, але це станеться після того, як будуть здійснені от наступальні наші дії на полі бою. Тобто спочатку наступальні дії, а потім винищувачі. А яка тут може бути логіка, зважаючи на те, що в тому числі і успіх цих наступальних дій дуже сильно б залежав від того, чи мали б ми от такі сучасні винищувачі, щоб протистояти росіянам? Так, ви праві, але тут ще декілька скритих таких впливових є питань щодо підготовки наших льотчиків на цих літаках. Там потрібен час, хоча б 4-6 місяців, десь так, мабуть. От, тому в будь-якому випадку не встигають ні вони, ні ми опанувати ці літаки і підготуватися до їх прийомки на території України та використовувати в цих наступальних операціях, які ми зараз очікуємо. Тому вони зосередили, безумовно, головне зусилля на тому, щоб забезпечити наше наступальне угруповання всім необхідним, підготувати. А вже потім, коли ми досягнемо певних успіхів під час свого наступу, то вже це буде через місяць, через два. От, якраз і підійде той час, коли наші льотчики опанують ці літаки, або буде, і тоді буде одразу прийнято їхнє політичне рішення щодо їх передачі. Я так думаю, що саме так. Я, до речі, пов'язав дуже сильно передачу нам цих F-16 значить, прибуттям на нашу територію «Петріот». Комплексів, які прикриють аеродроми, від ракетних комп прикриють аеродроми від ударів кінжалів та такої зброї, як балістичні ракети Російської Федерації. Тому зараз ми отримали 1-2 комплекси, а нам ще ж там пообіцяли, поки ці комплекси не прийдуть і не будуть розташовані таким чином, щоб прикрили ті відповідні потенційні аеродроми, де можуть бути зосереджені ці літаки, вони дуже корисні, не корисні, а коштовні, треба розуміти. І, до речі, вимагають саме аеродромного облаштування, а не польового. Тому я думаю, що тут декілька питань важливих пов'язаних все. І в зв'язку з цим прийнято рішення, що чекати ж не треба, поки все підійде, а підготуватись до наступу. І ми здатні провести такий наступ без цих літаків. До речі, чому так вони рахують? Тому що наші Збройні Сили, вони, мабуть, вважаються достатньо насиченими силами і засобами протиповітряної оборони, які забезпечать їх прикриття під час наступу. Тобто удари російської авіації ми зможемо відбивати силами засобів ППО. Я так думаю, що це теж дуже важливий такий акцент, на який вони розраховують, і чому не спішать нам подати ці літаки. І також ми розуміємо, що наш ворог, мабуть, те, що стали більш частими обстріли України, також намагається вирахувати, так, де знаходяться наші системи ППО. Пане Іване, дуже дякую вам за цю розмову. Іван Якубець, військовий експерт, екс-командувач аеромобільних військ України, був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.